Я, власне, приїхала просто як подруга, яка дуже вболіває за долю її на цьому конкурсі. Я впевнена, що перемога буде за нами. Ця пісня не про події 2014 року, і саме тому її політизують, а про події депортації, яка відбулася дуже давно, в 44-му році. Звісно, що про це треба говорити, тому що такі трагедії не мають повторюватися ніколи, і тому треба говорити про геноцид будь-якого народу, про трагедію будь-якого народу. І я не вважаю, що пісенний конкурс Євробачення є якимось таким легким майданчиком, де про цю трагедію не зможуть почути. Коли говорять, що неформатна співачка, неформатна пісня, неформатний жанр, це, напевно, завжди таке стереотипне шаблонне мислення. Ми бачимо, наскільки пісня Джамали в позитивному сенсі вибивається з всіх інших пісень і виступів, наскільки він яскравий, чуттєвий і просто энергийный и эмоциональный, бо це справжні емоції. Я приехала сюда для того, чтобы поддерживать свою сестренку, Сусаночку, на таком нелегком и важном для нас, для всех пути. Мама очень переживала, переживает и сейчас, но говорит, вот ты приехала, мне уже спокойнее, что есть родная душа, которая последит, как она кушает, как она спит, что она оденет. Бабашка наш, конечно, он очень переживает, мы все очень волнуемся, он очень гордится, потому что неоднократно ему звонили, подходили друзья, которые говорили, что машаллах, хазына, все очень потому что действительно для нашего крымско-татарского народа, для Украины, я считаю, что Джамала делает намного больше того, что просто едет на конкурс, представляет эту страну или народ. Это очень много.